Трагічне падіння гелікоптера в Броварах. Крил ДСНС упав поблизу дитячого садка і загорівся. Документальна прем'єра. Це був міністр, який любив людей. Фільм «Портрет міністра внутрішніх справ України» Дениса Монастирського. Він глибоко розбирався в реформі, які запровадив. Те, що важливо для людей, він міг відчути. Унікальні особисті відеощоденники. Він все сприймав як цивільна людина. Завдяки яким ми дізнаємось подробиці життя людини, яка приймала найважливіші рішення. Він був в усіх гарячих точках. Це було його рішення вести прес-тури в Бучу і Ірпінь. До потерпілих ходив і кров здавав. Та людину, якій всупереч принципам довелося навчитися воювати. Україна сьогодні – це ми. І ми – це Україна. І ми вистоїмо. Щоденник Монастирського. Прем'єра 17 листопада о 21:30 на 1+1 Україна.